Хмельничанка пані Стася за літо уже встигла і намаринувати, і засолити грибів. Нині прийшла на ринок купити опенюк до обіднього столу. Це на суп, дуже хочу суп, а чоловік не може, бо хворий, то я собі пішла, купила і спокій душі. На прилавках у цю пору найбільше саме опенюк. Їх продають від 35 гривень за кілограм і вище. Подекуди ще можна знайти білі гриби та підберезники, але вони значно дорожчі. Свіжий так від 130 і до 200, в залежності від величини гриба. А сушені білі гриби? А сушені є і по 600, і по 500 гривень трьохлітрова банка. Так, і від 1000 до 1,5 кілограм. Проте покупців така вартість грибів не дивує. Як вам ціни на гриби зараз? Ну, це забот, знаєте, воно того стоїть, щоб збирати. Біля прилавків є й такі, хто просто прийшов подивитися на гриби. Купувати їх на ринку ця жінка не хоче принципово. Я, допустимо, сама не розбираюся ні особи. Я вважаю, що краще всього-навсього брати в таких магазинах досвідчених, тому що... Ну, я не знаю, де вони росли. В магазинах овочних беру шампіньони. Щоранку щонайменше 10 продавців вивозять гриби на центральний продуктовий ринок Хмельницького. Кожну партію обов'язково перевіряють у лабораторії, і лише тоді продукція потрапляє на прилавок. Що ми виявляли, можуть бути перезрілі гриби, такі ми теж забороняємо реалізовувати, поламані окремо ножки від шапочок, такі теж забороняємо. А що були отруйні, ми такого не виявляли. Тут в основному реалізують постійні люди, вони знають, що сюди тут є перевірка, і вони такі не несуть сюди гриби. Реалізатори переконують, що й самі зацікавлені, аби їхній товар ретельно дослідили. Продавчиня пані Галина, окрім того, що несе гриби до лабораторії, ще й сама кілька разів перевіряє свою продукцію. Я вже 30 років цим займаюся, то я кожен гриб знаю. Ну, кожен. Я перевіряю. Якщо він отруйний, я вже його не беру, я його відкидаю. Я ще сюди приїжджаю, я ще тут перебираю і ще передивляюся. Ті гриби, що продаються на санкціонованих ринках і проходять перевірку, безпечні, запевняють епідеміологи. А от на стихійних базарах чи при дорозі їх краще не купляти. В цьому сезоні на Хмельниччині грибами отруїлися уже 5 людей. В місті Хмельницькому в нас останні роки дуже мало випадків. Був минулому році один випадок смертельний, правда, з Хмельницького району, села Мартинівки. Поступила жінка в Хмельницьку районну лікарню і в прийомному відділенні за півгодини померла. Вона сама збирала гриби десь в лісі, які гриби вони точно не знають, але їй стало зле. Після того, як вона пожарила, відварила, пожарила ці гриби і з'їла. Щоб не отруїтися грибами, насамперед треба добре на них знатися, кажуть і медики, і досвідчені грибники. Але навіть і це не панацея. Вони накопичують у собі шкідливі речовини, наче губка. Тож небезпечними можуть бути навіть білі гриби, якщо вони ростуть поблизу підприємств чи при автотрасах. Вікторія Паламар, Віктор Кривий та Олександр Горішевський для інформаційного випуску.